Вітаю усіх глядачів кременчуцьких новин. П'ятниця, 12 серпня, була насичена різноманітними подіями. Відеозвіти про них уже підготували наші журналісти. Сьогодні у випуску. Антитерористична програма в дії. За кошти кременчуцької громади для військових придбано тепловізор. Цікавинки з фестивалю «Веселі кеди». І у місті стартував Кубок Кременчука з хокею. В деталях вже за мить. Залишайтесь на Алтаві. Міська антитерористична програма в дії. Сьогодні одній з військових частин Кіровоградщини, в якій несуть службу кременчужани, передали тепловізор, придбаний за кошти міського бюджету. Детально далі. У Кременчуці діє програма антитерористичних заходів, у рамках якої з міського бюджету виділяються кошти на підтримку військових. Тепловізор вартістю 85 тисяч, який їм необхідний для ведення розвідки. Це було прийнято рішення на виконання програми антитерористичних заходів на 2016 рік. Вони звернулися відповідно листом. Цей лист пройшов всі інстанції, всю процедуру погодження на робочій групі з надання допомоги підрозділам АТО, а також затверджено на сесії міської ради. Цей пристрій допоможе українським військовим виявляти ворожі ДРГ. Всі громади закупили цього тепловізора для вашого підрозділу. Це все вам, вашим хлопцям, щоб ви користувалися. Дуже велике вам спасибі за цей прибор, який допоможе вести розвідку і виконувати деякі задачі. Наша громада намагається піклуватися про своїх кременчужан, де б вони не знаходилися, в різних підрозділах. Ми з своєї сторони обіцяємо вам, що не підведемо. Програма підтримки військових діятиме і надалі. 90-річчя з дня народження відзначив сьогодні кременчужанин Володимир Кушніренко. Життя Володимира Федоровича не було легким. Учасник бойових дій Другої світової був ув'язнений у найстрашнішому з фашистських концтаборів – Освенцимі. Втім, Володимир Федорович не втрачає бадьорості духу. Має активну громадянську позицію, спілкується із молоддю. З поважною датою ювіляра привітали секретар міської ради Юрій Гриценко, представники громадських організацій та військові АТО. Від міської влади імениннику вручили грамоту, матеріальну допомогу. Також відтепер він отримуватиме стипендію міської ради як довгожитель. Це є одна така мрія, щоб в 90 років бути таким жвавим, творчим, енергічною людиною. Тому прийміть від міського голови, від міської ради, від ради ветеранів, від присутніх тут з вами рядом побратимів, людей, які вас шанують, знають. Щирі слова вітання з юбілеєм. Давайте подякуємо і похлопаємо. Кременчук стає містом без околиць. У Крюкові за сприяння міської влади встановлено новенький дитячий майданчик. Як приймали подарунок від міста мешканці Правобережжя, розкажуть наші журналісти. Вечір четверга став для мешканців по-справжньому казковим, адже у місті діє програма «Кременчук – місто без околиць». Саме тому 11 серпня на подвір'ї одного з старих житлових масивів Крюкова по вулиці Приходька було урочисто відкрито дитячий майданчик. Привітати дітлахів правобережної частини міста з цією довгоочікуваною подією завітали заступники міського голови Руслан Проценко і Ольга Усанова та депутати Кременчуцької міської ради. У цьому подвір'ї затишному з'явився новий дитячий майданчик. Міська влада турбується про те, щоб місто Кременчук було містом без околиць. Я щиро вітаю вас від імені міського голови міста Кременчука Віталія Малецького. Я радий, що його програма «Кременчук без околиць» втілюється і вона стає реальністю. Такі дитячі майданчики з'являються зараз в Крюкові, з'являються на Ревівці, з'являються на Дальньому Молодіжному, на Занасипу, на Раківці. Я також від мешканців нашої правобережної частини міста хотіла б сказати слова вдячності за те, дійсно, що і зараз на правобережну частину міста також звертають велику увагу. І це дійсно так. Це наша спільна мрія, і зараз ми її відкриємо. Зараз діти її зможуть потрогати, пощупати, опробувати і покататися на цьому майданчику. Перед відкриттям майданчика, за доброю українською традицією, мешканцям двору вручили величезний коровай та влаштували розважальну програму для малечі. І одразу після урочистого перерізання стрічки дітлахи заповнили дитячий майданчик.
А тепер ми трохи ускладнюємо завдання. Потрібно завмирати, як якась фігура. Точніше, як якась тварина. Це дуже замечательно. Спасибо нашому руководству міста, який заботиться о дітях, о людях зрослих, о пенсіонерах. Большое-большое їм спасибо. Ведь ми ж чувствуємо, що ми не безразличні. Мені подобається дуже площадка. Мне больше всего нравится качеля. Мне она очень нравится, эта площадка. Здесь все будут гулять и играть. У майбутньому планується встановлювати такі майданчики по всьому місту і приводити спільними зусиллями кожний двір до ладу. Адже кременчужани гідні жити у квітучому та яскравому місті без околиць. Вчора у Кременчуці стартував традиційний товариський хокейний турнір «Кременчук Open Cup 2016». У змаганнях беруть участь хокейні клуби «Кременчук», «Донецький Донбас», «Криворізький Кривбас» та «Білий Барс» з Білої Церкви. Про церемонію відкриття турніру та гру кременчужан з «Білим Барсом» з наступного матеріалу. Товариський передсезонний турнір на льодовій арені «Айсбергу» має допомогти командам у підготовці до нового сезону у чемпіонаті України. Вчора команди-учасниці регулярного чемпіонату України з хокею зіграли свої перші поєдинки Кубку Кременчука. У церемонії відкриття турніру брали участь народний депутат України Юрій Шаповалов та чемпіон світу з хокею Дмитро Христич. Почесні гості відзначають стрімкий розвиток у Кременчуці видовищного спорту для справжніх чоловіків. Хотів би все-таки поблагодарити, прежде всего, організаторів і Сергія Мазура, чоловіка, який возродив хокей в нашому місті. Всі прекрасно пам'ятають початок цього хокею, а дійсно в Кременчуці був прекрасний хокей. Я сам бігав, сам грав, починаючи від школи, закінчуючи вже командами юного Красовця. Вот. Поэтому то, что сегодня есть хоккей, и хоккей высокого уровня, это здорово. Действительно, здесь хоккеем увлечены и дети, и их родители, и те, кто это организовывает. Особенно приятно, что Кременчук, как представитель Полтавской области, развивает хоккей, выходит на лидирующие позиции в украинском хоккее, занимает призовые места в чемпионате Украины, развивает детский хоккей. Это очень здорово. Відкрили Кубок Кременчука символічним першим вкиданням сувенірної шайби, яку виготовили організатори турніру. У стартовому поєдинку турніру на арені «Айсберг» зійшлися хокеїсти Донецьку та Кривого Рогу. Видовищний матч закінчився рахунком 3-3. У серії булітів перемогу святкували донеччани 4-3. У другому поєдинку ігрового дня в рамках Кубка господарі турніру хокейний клуб «Кременчук» легко і впевнено розгромили білоцерківський «Білий Барс» з рахунком 7-1. Найцікавішими вийшли перші два періоди, в яких кременчужани закинули 7 шайб у ворота Білого Барса, а гості відповіли лише голом престижу. Всі інші матчі відбудуться за коловою системою впродовж 3 днів. Учора за підтримки міської влади вперше на правобережжі Кременчука відбувся фестиваль дворових ігор «Веселі кеди». Під гаслом «Повір у себе» сотні хлопчаків та дівчат різного віку взяли участь у різноманітних конкурсах та цікавих іграх, які підготували для них активісти молодіжного парламенту Кременчука спільно із студією «Шаробанд». Як зазначили самі мешканці, заступник міського голови Руслан Проценко, парк Крюківський задихав по-новому. Діти знову бавляться на галявинах серед дерев, а батькам є де відпочити з дітьми після робочого дня. Сьогодні в парку Крюківський ми втілюємо програму «Кременчук без околиць». Сьогодні ми даємо нове дихання цьому прекрасному парку, який був дещо забутий і не розвивався. Мы всегда сюда ходим отдыхать, вот, и всегда, ну, было очень грустно, что, ну, нет качелей и вообще негде, в принципе, с детьми отдохнуть. Я очень рада, что наконец-то он получил вторую жизнь. Это замечательно, это просто великолепно. І хоча майже від самого початку фестивалю йшов дощ, це ніяк не вплинуло на людей, які приходили і поповнювали ряди учасників цього надзвичайного фестивалю. Презентуємо ті ігри, які можна гратися у себе у дворах, не маючи якісь там безпосередніх гаджетів, комп'ютерів чи інших технологій. Організатором заходу виступив молодіжний парламент Кременчука спільно з студією «Шарабан» з Олею Грегораж. Ну і, звісно, кременчуцька міська влада нас завжди підтримує, допомагає організувати гарні заходи для дітей.
Не забули і про батьків малечі. Для них обладнали лаунж-зону, де можна відпочити, поспілкуватися з друзями та пограти у різноманітні ігри. Не обійшлось без подарунків. Найактивніших учасників нагороджували різноманітними призами, а усі охочі ласували солодким морозивом, яке отримували за участь на ігрових зонах. Цей фестиваль, він дуже класний. На ньому багато дітей. Тут прийшло куча народу, щоб розвеселитися. Тут багато батьків гуляють з дітьми. Тут можна робити поділки і отримати білети, обмінювати їх на мороженое. Взагалі, на самому фестивалі було представлено близько 20 локацій. Це добровідомі класики, резиночки, ігри з м'ячем та батути для дітей. До речі, веселокедівці встановили рекорд фестивалю на найдовший браслет із резинок – аж цілих 92 метри. Дивлячись на дитячі усмішки та люблячі серця батьків, можна сказати, що фестиваль вдався на славу, а кременчужани не забудуть цей фантастичний день. У неділю православні християни відзначатимуть свято Маковія або медово-маковий спас. Зазвичай цього дня віряни приносять до церкви освячувати мед та букети квітів. Яку історію та народні звичаї зберігає це свято, дізнаєтесь із нашого сюжету. 14 серпня за новим стилем в народі святкують медово-маковий спас, яке в церковному календарі називається Днем самомучеників Маковеїв. Ці мученики, вони жили до народження Ісуса Христа, приблизно 150 років до нашої ери. І ці мученики, вони перетерпіли мученицьку смерть за віру в Бога. Цього дня прийнято йти до церкви та освячувати мед та мак з квітами. Втім, за словами священників, мак аж ніяк не пов'язаний із мучениками Маковеїв. Це просто співзвучні слова. Православне свято присвячене перш за все чудотворній події, яка сталася у 9 столітті. В ті часи в Константинополі була хвороба велика і забирала багато життів людських. І Константинопольський патріарх вирішив винести чесний хрест Господній і обнести цей хрест по місту. Сталася така подія чудотворна. Багато людей почали зцілюватися. Свято також має і народні звичаї та прикмети. Здавна вважалося, якщо освятити квіти на Маковія, то господарство буде процвітати. Також багато людей ставляться до освяченого маку як до оберегу. Ним посипають поріг будинку, де народилась дитина. Вважається, що мак відводить від малюка зурочення. Традиція з освяченням меду пов'язана з стародавньою настановою. Перший урожай приносити Богові і лише після цього споживати самим. Окрім того, від Маковія починається Успенський піст, який триватиме до 28 серпня – свята Успіння. Учора на майданчику СК «Нафтохімік» відбулися фінальні поєдинки традиційного міського турніру з міні-футболу «Кубок Дніпра». І хоча доля чемпіонства була вирішена у попередніх турах, двобій між лідерами змагань, транзит-сервісом та гарантом зібрав чимало уболівальників. А після матчу відбулося нагородження призерів. На футбольному майданчику спортивного комплексу «Нафтохімік» відбулося два матчі, які вирішували долю нагород цьогорічного Кубку Дніпра з міні-футболу. У поєдинку за бронзу зустрілися команди «Майстер Мілк» та «Інтеравто». Молочники перемогли з мінімальною перевагою рахунку 3-2 у напруженій та видовищній боротьбі. У переможців забитими голами відзначилися двічі Галета та Юрченко. У «Інтеравто» забивали Сикацький та Нікітін. Зустріч між транзит-сервісом і гарантом вже не мала турнірного значення, але мала принциповий характер. Адже у гаранта був шанс стати командою, яка першою зуміє обіграти колектив Валентина Цвелиха. І гаранту це вдалося. Фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу гарантівців з рахунком 5-3. Ця поразка навряд чи сильно зіпсувала настрій чемпіонам, але впевненості срібним призерам додала точно. Після поєдинків відбулося нагородження учасників турніру. Від Федерації футболу Кременчука кубки та медалі переможцям вручив Вадим Маньковський. Футбольне літо в місті Кременчук в самому розгарі. Сьогодні на площадці «Нафтохімік» проходят финальные игры первой лиги чемпионата города по мини-футболу Кубок Днепра. Также сегодня проходят кубковые игры на стадионах города Нефтехимик, Дармаш, Кремень-Арена. Совсем скоро состоятся финальные игры пляжного чемпионата города. Это говорит о том, что футбол является самым массовым видом спорта в нашем городе. Это спорт номер один. Нагородили спеціальними призами кращих гравців турніру за амплуа, арбітрів та інспекторів. Вадим Маньковський висловив сподівання, що кількість команд, які щороку беруть участь у турнірі, збільшуватиметься, а якість футболу поліпшуватиметься.
Синоптики прогнозують на завтра дощову погоду і зниження температури повітря. Вночі 12-14, вдень 15-17 градусів. Це вся інформація на сьогодні. Побачимось у понеділок о цій же порі на телеканалі «Лтава». Колектив Кременчуцьких новин бажає вам приємних і змістовних вихідних. На все добре!